привіт! Як бачите, сьогодні сонячна погода, Вінниця нас чекала однозначно, знала, що ми їдемо. І сьогодні ми знаходимося в агрофірмі Нападівське, і поруч зі мною головний агроном цього господарства Панасюк Андрій Павлович. Андрій Павлович, скажіть, будь ласка, яка структура господарства у вас, яка сівозміна, які основні культури і на які культури ставимо ставки? Ну, основна культура зараз в нашому господарстві, так як і в багатьох господарствах, являється кукурудза. Угу. Важливе місце займає так само озимі культури, озима пшениця. Ячмень у нас є трошки, ну і є трохи ріпаку, ячменю ярого буде на весну, сої, ну, і також кормові культури будуть у нас присутні, так як у нас є верха. Скажіть, будь ласка, з чого починається ваша технологія вирощування озимої пшениці в даному регіоні? Ну, технологія починається із збору попередника. Зібрали попередник, виробляємо поле. У нас вся пшениця йде по мінімальній технології. Угу. Дискуємо один раз, другий раз, передпосівна культивація і посів. На пшениці, яку ми сьогодні під'їдемо, який в неї попередник? В цій пшениці попередник озимий ріпак. Угу. Так, по минулих роках показало, що озимий ріпак є гарним попередником. Угу. В минулому році по нашій території в людей була пшениця не дуже важна, а в нас по озимому ріпаку давала пшениця по 9 тонн. Нормально так. Да. Тож зараз ми поїдемо і подивимося нашу пшеничку. Який сорт? Сорт Кубус, друга репродукція. Чим ми будемо підживлювати дану культуру? Дану культуру ми будемо підживлювати сульфатом амонію, кількості 120 кг на гектар. І дробно будемо вносити аміачну селітру. Вибірково по полях, ну десь по 150 кг два рази. Ви сіяли суху землю, чи все-таки пройшли дощі і вдалий посів відбувся? Дощі прийшли напередодні за 10 днів до посіву, але так як осінні температури були високі, то ми вже сіяли напівсуху землю, але потім нам пощастило, пройшов дощ, і озима пшениця порадувала нас гарними сходами. Тобто ті всходи, які ви отримали, ту кількість задовільна? Так. Да. А то й відмінна. А взагалі, дійсно, якщо така ситуація складається, що не внесеш ти по мерзлоталому ґрунті, що тоді? Будемо чекати перших дощів і вносити під дощ. Вносити під дощ. Нічку другу не поспимо, внесемо. Ту ж саму норму, чи вона буде тоді варіювати? Я думаю, що таку саму, але будемо дивитися по ситуації. Агроном – це професія чи поклик душі? Це, мабуть, більше поклик душі і життя агронома, воно пробігає в полі. Агрономом треба родитися. Тобто ви з самого дитинства знали, що я буду агроном? Так, да, я з самого дитинства знав, виростав в сім'ї хліборобів. Отож, мені з дитинства було написано, що я буду працювати біля землі. Задоволені? Так. Да. Ну це круто. Є. Так. Ще ми зараз проїжджаємо дуже круте місце. Ставочок. Це ж ставочок чи річка? Ставочок. Ставочок. Яка у нас тут риба? Ловите рибу? Рибу ловимо, коли в нас є час. Ну, взимку є час? Взимку є час. І літом буває
попадає хвилинка, що треба відпочити від роботи, набратися сил, відпочити морально від роботи, обновитися. Тому риба ловиться велика і маленька. Риба ловиться велика і маленька. Це ваше таке хобі, однозначно. Да. Це хобі для відновлення. Відновлення перед новим сезоном. Так, так. Тому ставимо великі ставки на сезон 2021. Гадаємо, що все буде добре. Все буде добре. Ми по всім культурам наберемо такі врожаї, які запланували. Над тим будемо і працювати. І будемо над цим працювати, однозначно. Наскільки я знаю, ріпак ви сієте прямим посівом. Да, минулий рік ми практикували прямий посів. Угу. Так як в нашій зоні, виходить, коли ми висіваємо ріпак, у нас немає вологи. Угу. І для того, щоб її зберегти в ґрунті, ми пробували прямий посів. Дуже гарно він себе показав. Гарні сходи відбулися. І до цих пір ріпак знаходиться в гарному стані. Ну, ми його однозначно також глянемо. Ну що ж, ми під'їхали до зимової пшениці, тому пішли глянемо, що там з нею. Давайте. Тобі кінець, мутант лоскокрилий! Інсектицид тобі в рота! Ей! Дякую, друже! Із супер-агрономом ПРО на полі буде лиш добро! Так, я вже майже бачу, що стан класний. Ну що ж, як бачимо, так, давай сюди. Густота так нормальна, я вам скажу. Це були перші наші посіви, це обсів, ну туди далі може бути густіше. Ще густіше? Ні, тут густіше, а там ну далі. Так, давайте туди, де більш реальна картинка, да, яка в основному в полі. Так, ну що ж, ми на тій самій пшениці. Густота посіву у нас яка? 5 мільйонів. 5 мільйонів. Ну, я бачу, що перезимувало відмінно. Так, да, вона з осені розкущилася. Це був один з перших давайте наших глянемо посівів. Вона гарно війшла в зиму. Та я ще бачу, що відсутні якісь плямистості. Тобто, знаєте, є десь проявляється захворювання, а я бачу, що ну, оце кінчики, це ми розуміємо, зима. Да, а це так, була щоб безсніжна зима, і да, вона трошки приморозила наші посіви зверху, але в основному. А так, щоб якісь симптоми якихось грибкових захворювань, я не бачу. Так що захистили свою пшеницю відмінно. А тут була лише протруювання насіння, і чи була якась ще одна фунгіцидна обробка? Ні, фунгіцидної обробки з осені не було. Ми провели тільки гербіцидну обробку, забрали падалицю ріпаку і бур'ян, який був, який зійшов. А падалицю ріпаку чим забирали? Гранстаром. Гранстаром. Є? Ну що, гадаємо, що в цьому сезоні дев'ятку ми зберемо. Да. І ми на це дуже надіємося. Відмінно. Пішли глянемо, що там у нас з ріпаком твориться. Так, ну як ви самі бачили, пшениця дуже класна. І гадаю, можемо ставити, закривати блок стосовно даної культури. І давайте більш детально ще проговоримо про озимий ріпак, на який ми зараз їдемо. Ну і перше ж питання, як завжди, чиєї компанії, який гібрид? Озимий ріпак у нас Рохан, компанії Лемке.
старий гібрид, але провірений і надійний. Не один рік. Не один рік ми його висіваємо, і він кожен рік нам показує прекрасні результати. Минулий рік людей ріпаку щитати не було зовсім, а в нашому господарстві був гарний ріпак і показав дуже гарний результат. Ми зібрали 38 центнерів з гектара. В наших краях ні в кого такого врожаю не було. Це цифра непогана для минулого сезону, однозначно. Так, добре. Під озимий ріпак також органічні добрива? Під попередник ми давали органічні добрива. Попередник у нас який? Попередник у нас був озима пшениця. І ми вирішили попробувати посіяти по нулю за допомогою сівалки Horsch Focus. Ми цю нашу задумку здійснили і отримали гарний результат. Сходи круті були. Класні сходи, збережена волога, ріпак зійшов до зими, він розвинувся, було в нас на осінній період 8-10 листочків. Підживлювали ми поліфоскою, переходимо на кращі добрива, брали поліфоску збором, так як ріпак, ріпак. Да, вимагає, бору. Фунгіцидна обробка була одна? Одна фунгіцидна обробка. Провели інсектицидну обробку і на тому осіння технологія закінчена. Ви робили бакову суміш, фунгіцид, добрива? Так, ми робили бакову суміш, да, за один обробіток ми несли фунгіцид, інсектицид, бор і сульфат. Ми так швидко приїхали до озимого ріпаку. Обережно. Так, бачимо. Тут може бути снігу по пояс. Будете доставати. Ну що, ми вже на полі озимого ріпаку. Як ми бачимо, стан відмінний. По технології ми вже дещо знаємо. Скажіть, будь ласка, яка густота посіву у нас тут? А, у нас прямий посів. Прямий посів 420 тисяч. 420 тисяч є. Стан, ну, мені подобається. Озимий ріпак гарно перезимував. То я ж думаю, що ми з ним попрацюємо. Я бачу, земля дуже волога, мені вдасться його вирвати. Вирвемо, якщо треба. Я не знаю, може там ще трохи. О, ні, я не можу. Ану, що у нас? Ну. Воно вирвати краще, звісно. Ну, розетка маленька, але все-таки цей. Дивіться. Все живе здорове і не больне, головне. Ще раз у нас гібрид. Рохан. Рохан. Андрій Павловичу, давайте ми з вами тут і розпрощаємося. Взагалі, дякую за те, що позвали нас на свої поля, показали ту ситуацію, яка є дійсно правдива. Ми нічого не скриваємо. І я гадаю, що на збір врожаю я до вас однозначно приїду. Приїжджайте. Чекаєте? Чекаємо. Все, до зустрічі. Ми ще зустрінемося в Вінницькій області.